Вітаю, ви дивитесь програму «По дорозі» на 12-му каналі. Сьогодні у автівці спілкуватимуся із молодою акторкою, яка донедавна була лише блогеркою у Тіктоці, але дуже успішною. Звати її Анастасія Марків, і вона знялася у фільмі «Чому я живий?». Це її кіношний дебют, про що сьогодні і буду спілкуватися. А ось бесіда проходитиме в ось такій Honda CR-V від компанії Detroit, яку взяв в оренду спеціально для цієї розмови. Всередині зручний салон, і я впевнений, що про кіно тут можна буде цікаво поговорити, як і про соціальні мережі. Я радий тебе бачити знову в Луцьку, але кажеш, що часто буваєш. Достатньо. Зараз вже не так часто, але колись було часто. Приїздила, напевно, із батьками, тому що Радехів – це Львівська область, не так і далеко. По відстані, в принципі, майже одинаково з Радехова їхати. Як до Львова, так і до Луцька. Що тобі, можливо, тут вже раніше подобалось? Щось, можливо, кудись ми зможемо навіть і під'їхати, щоб ще раз побачити? Чесно кажучи, гуляла я тільки в центрі. Ага. Так дуже не... екскурсій не мала по Луцьку. От. Але там, по центру тільки гуляла. Ти свою творчість взагалі і в якийсь, я не знаю, спів зрештою почала в який момент проявляти? Тому що зазвичай люди кажуть, що це чи в школі, чи там навіть в садочку, знаєш? Та, з дитинства. З дитинства. У мене просто мама в музичній школі працює, і дідусь так само. Тобто в мене, в принципі, сім'я музична. Тато, хоч і в професії не зв'язаний з музикою, але він теж дуже гарно співає. І грає на інструментах. Тобто я, в принципі, там з 4 років зависала в музичній школі в мами. І потім, звичайно, почала ходити в музичну школу. Я зв'язана з творчістю з раннього дитинства. Тобто, в принципі, вибору не було? Так, вибору не було взагалі. Зрозуміло. А от в який момент ти пішла в музичну школу? Там так само, як всі в 6 років, чи, можливо, оскільки твої рідні там працювали, ага, то ти вже мала можливість там геть з раннього дитинства тренуватися? Плюс-мінус на підготовку я пішла в 5-6, десь так. Але почала навчання там, от як вже по класах, то з 7, здається, років. Тобто, ясно. Тобто, за так, такої школи традиційної. Хоча я навчалася, і кажу, з 4-5 я вже була в музичній школі, там з дітками були якби гуртки, і я була постійно на тих гуртках. Тобто знала принаймні, що робиться. Так. Ясно. А от твої рідні, вони тебе постійно в цьому підтримували, так? Не було такого, що ми би не хотіли, щоб ти була співачкою? Не було, навпаки, підтримували, але на рахунок акторки або співачки мама була проти. Вона хотіла, щоб я поступала на спеціальність по інструменту, по фортепіано. Я просто проявляла такі досягнення в дитинстві ще, і на конкурси мене возили постійно. Хоча я дуже не любила займатися на інструменті, але так склалося, що мені то вдавалося, і мама казала, що я буду поступати в музичне училище колись, завжди. Але я десь з класу 7-8 вирішила, що я піду на акторське, і ми от з того часу з нею боролися ж до 11-го мого класу, куди я поступлю. І хто виграв? Я. Мама просто, напевно, вже в 11 класі зрозуміла, що зі мною немає сенсу вже спорити, бо я казала, я просто подам документи і не буду нікого питати. Тобто в такому плані це було. І мама зрозуміла, що вже вмішуватися немає сенсу, хоча до останнього вона свою думку відстоювала, що не хоче, щоб я вступала на акторське в такому плані. А чому? Чому вона переконувалася, що все ж таки треба музикантом? Я не знаю, чесно. Я зараз от аналізую. В принципі, якби будь-яка творча професія, з нею є інколи складнощі, хоча зараз в сучасному світі не дуже і складно себе реалізувати в творчій професії. Це, напевно, більше колись так було. Хоча в нас в Україні з тим важко якби себе реалізувати, чи як співачка, чи як актриса. Я не буду спорити, але в будь-якому випадку, там мама казала, щоб я на інструмент поступала, з тим теж би було важко. Тобто я не знаю, чому от вона так була проти, казала, що я себе не реалізую. Але зараз аналізуючи, я не розумію, чого вона вирішила, що я себе не реалізую в тому, але на інструменті реалізую. Не знаю. Але твої ось ці акторські здібності, які ти зараз розвиваєш, вони ж і навіть в Тіктоці знадобились в першу чергу. Так.
Звичайно, я ж кажу, що зараз в теперішньому світі реалізувати свої якісь там таланти і своє хобі там можна будь-де. І знайти своє можна, слава Богу, тепер. А от в школі безпосередньо, знаєш, це ж теж дуже така не тільки школа в плані навчання, а і життєвого досвіду. Ти в першу чергу от грала на інструментах чи вокально виступала на різних заходах? Вокально. Бо впевнений, що їх було багато. Та, дуже було багато. І ми їздили і за кордон виступати. І я, в принципі, тільки співала. Інструмент — це були просто конкурси такі, де я їздила на конкурси суто, але це не було часто. Тобто це там було за моє життя, ну, конкурсів 4 там від сили. От. А виступати, співати — це було постійно. Тобто багато раз в рік я стабільно. Там, влітку ми їздили виступати за кордон дуже часто. Там впродовж року це були якісь концерти, то від музичної школи, то просто від школи. То, знову ж таки, конкурси якісь, там десь запросили виступити і так далі. Ну, були отакі, якби, місцеві різні штуки і заходи, та? І я от виступала, та. Співала, не грала на інструменті, на заходах. Каву п'єш, так? Чай. Чай п'єш? Так. А чому саме чай? Чому каву не полюбила? Я кави ніколи не любила. Ну, якби я можу пити каву, але я більше чай. По чаях. У мене, якщо чесно, теж так само. Я от не те, що змушений, а зазвичай погоджуюся на компанію гостя, якщо він п'є каву, надає перевагу. Тому що так, напевно, створює кращу, більш дружелюбну атмосферу. Але сам аромат кави, саме ось це насичення, обсмаження, я дуже люблю. Чи є в тебе таке? Є. Ну, запах кави мені дуже подобається. Але смак, вона мені надто гірка. Хіба якщо я дуже багато дам цукру в каву, але тоді немає сенсу, напевно, від неї. Бо це от просто солодка така виходить дуже. Тому я не п'ю каву. Я лише, якщо, наприклад, треба збудритися, я сонна, то я можу випити кави. А так, щоб я прямо полюбляла, то такого нема. А якщо чай, то якому надаєш перевагу? Зеленому, чорному? Я люблю і зелений, і чорний, але зелений теж, коли треба збудритися, він більше такий піднімає тонус. Це, напевно, вранці більше зелений, а чорний ввечері можу випити завжди отак. По смаку люблю і той, і той. І фруктовий люблю. Всякі. Через WalkPride можемо з тобою замовити каву. Додаток, якщо натиснути на меню кафе, одразу буде розуміти, що ми на АЗК. І ось можемо обрати каву і чай. Ще й пропоную до Wi-Fi приєднатися одразу. А який чай цього разу вип'єш? Ми записуємо в обідню пору. Нехай буде зелений. Щось зелене. Так. Так, тут є альпійський луг. Це, мені здається, може бути зелений. Степові трави. Давайте альпійський луг. Альпійський луг. Гаразд. І я теж такий же візьму. Оформити замовлення теж можемо в додатку. І треба буде тільки піти забрати. Школу ти закінчила, батьки тебе майже підтримували, скажімо так. Не можна сказати. А в який момент TikTok з'явився в твоєму житті? Якраз почала я розвиватися активно в той самий період, коли я була на зйомках фільму. Я так поєднувала. Тобто десь в 20-му році? Так, це було точно в 20-му році, але я почала якби пробувати знімати десь, напевно, в липні. Але активно почала займатися тіктоком вже от з кінця вересня, десь початок жовтня, якраз коли я була на зйомках фільму в Одесі, там я і почала знімати, і вже з Одеси я вже прямо, коли приїхала до Львова, це вже було дуже активно, та це було вже як одне з таких найважливіших справ там за день познімати тіктоком. Як роботи. І скільки в день ти їх знімала спочатку? Спочатку я знімала, напевно, по 2-3 в день. Оце так було для мене багато. Зараз я вже там знімаю, наприклад, 1-2 рази в тиждень на тиждень тіктоків, по одному в день десь, ну так, більше не закидаю так багато. Але в який момент почали з'являтися читачі, підписники? От я просто, напевно, знайшла свою якусь певну рубрику в тіктоці. Я почала знімати міні-сценки такі, де є кілька персонажів. Тобто це були такі відео, де там, наприклад, персонаж мама, персонаж тато, персонаж там дочка, там брат, сестра. Ну от я передівалась і таким чином знімала кілька кадрів і оце все потім монтувала. А монтувати то я теж з дитинства люблю. Я різні всякі ролики буквально на телефон знімала і це все швиденько монтувала.
працювала. І тому мені з тим складно не було, я вже була в тому напрактикована. І такий ролик залетів один. Потім я почала знімати ще. Я побачила, що це працює, вони залітають. Людям подобається, люди коментують, люди лайкають, пересилають. І я почала продовжувати в тому ж самому напрямку. А хто тебе до цього підштовхнув? Чи це от ти сама зрозуміла, що все ж таки TikTok набирає популярність і, напевно, варто тим займатися? Я просто давно хотіла розвиватися в Інстаграмі. Я, напевно, до того, там 2 роки, потрошки-потрошки розвивалася в Інстаграмі. І моєю ціллю було перевести аудиторію з TikTok в Інстаграм. Ага. Але потім доля розпорядилась по-іншому. І я просто, ну, якби, мало працювала вже над Інстаграмом, більше над Тіктоком. І Тікток став моєю роботою замість Інстаграма. Ну, Інстаграм також, але Інстаграм в менших значно масштабах. В Інстаграмі в тебе теж немало читачів, я дивився. 55 тисяч. Ну, це те, що ті люди, які вже вирішили за тобою стежити після Тіктоку, наскільки я розумію. Ні, не всі. Ну, половина десь, напевно. Ага. До того в мене вже було десь 25 тисяч, як я починала, чи 23, десь так. Як я починала TikTok. А потім просто в процесі, та не факт, що звичайно всі вони з TikTok, але та половина, але ну, я думаю, більшість там. А до цього теж ти, напевно, створювала якийсь контент, що про що ти людям розповідала, що їм подобалося? Ну, я до того ж відкрила свою студію у Львові вокальну. Uh-huh. І це, напевно, був такий от поєднання таке різних вокальних фішок, вправ. Також я закидала кавери дуже часто колись. Зараз я якось вже це закинула теж. І це. І от я більше, напевно, вокально спочатку розвивала блог, потім перейшла в лайфстайл. Я вже знімала все підряд. Покупки якісь, там, ага, поїздки, подорожі, от все, що в моєму житті відбувалося, я все знімала і там розказувала про це все. От. В такий блог переросло. Зараз же в мене теж лайфстайл більше блог, от. Але сторісів я знімаю значно менше, більше, от, напевно, по суті, про там, знову ж таки, студію, та, про вокал. Ну і, звичайно, якщо якісь такі головні події в житті відбуваються, я знімаю це от як своє життя просто в сторіс. Буквально напередодні я заходив на твою інстаграм-сторінку і дивився історію. Ну, здається, була одна, правда, але там у мене по-різному було. Йшлося про те, що в тебе сьогодні класний настрій, ти вперше за багато часу їдеш додому і взагалі от складається враження із твоїх соціальних мереж, що ти, в принципі, щодня маєш дуже позитивний погляд на життя. Чи це так і є? Так не є. Я помітила в тому, ну, що я в Інстаграмі дуже в позитивному ключі подаю інформацію. Mm-hmm. Мені це, до речі, теж не дуже подобається, бо воно не виглядає по-справжньому і не виглядає живо. Просто я якось так привикла, що я транслюю щось хороше більше, аніж поганого. Хоча це не означає, що в моєму житті немає негативних моментів. Ну, тобто, просто я їх не транслюю майже. Ага. Вже якось місцями стараюся показувати це, але ну, все одно в мене прокидається така думка, а кому то потрібно? І я починаю все одно більше в позитивному ключі рухатись так. Тобто в житті все рівно в тебе буває там пригнічений настрій. Звичайно. І немає такого, що щоранку ти прокидаєшся і от одразу з посмішкою. Звичайно, що буває пригнічений настрій і весела буває, та по-всякому, я думаю, як всіх людей. Пів на пів. Так. Зрозуміло. Ну і тоді одразу не можу не запитати про рецепт. Все ж таки, можливо, десь ти знаходиш якесь натхнення, чи просто підіймаєш собі настрій і, може, маєш якісь секретики. Чи не займаєшся подібним? Подібним? Ні, я стараюся собі якось піднімати настрій, але я не скажу, що це супер круто працює. Mm-hmm. Я просто себе привчаю працювати, тобто це як привичка. Тобто, навіть якщо в мене немає настрою, але я розумію, що мені треба стати зняти TikTok, то я стаю і знімаю. Ну, просто це як привичка, яка набулась. І так само, от, наприклад, зараз я вводжу привичку спорт частіше, тому що я мало рухаюся і хочу трішки привести себе в форму і теж вводжу в привичку. Не завжди виходить. Але ну, якби потрошки-потрошки маленькими кроками, я думаю, що я зможу систематично займатися, наприклад. Я про батьків запитував, якщо чесно, не просто так. Тому що в твоїй візитці на X-Factor, ну, про який ми, звісно, ще поговоримо, йдеться про те, що ти дуже любиш спілкуватися з батьками, дуже любиш з ними все обговорювати, довіряєш їм. І от, ну, напевно, вони є для тебе прикладом.
А в тіктоці ти ніби насміхаєшся, ну не зі своїх батьків, а в принципі з сімейних якихось стосунків. Де ти взяла цих персонажів, яких ти показуєш в себе? Та в тіктоці? Ні, просто в мене ж не так все ідеально, як напевно я розказала на X-Factor. Я, ну, про те, що я довіряю своїм батькам, це одне, а те, що в мене були різні ситуації в житті, це інше. Я думаю, як і в будь-якій сім'ї були якісь маленькі сварки, там, чи коли дитина в школу ставати зранку не хоче, а мама кричить. Ну, тобто це ж життєво, напевно, я думаю. От, і це такий прототип стандартної, напевно, української сім'ї. Я поклала її от на ці сценки в тіктоці. А про довіру, та, я довіряю своїм батькам. Просто, ну, враховуючи те, що вони в мене старші, в мене мама в 35 народила, і не все вони розуміють. Тобто я... Тому я не все можу розказати, але багато чого, якщо мені треба поділитися, якщо мені треба свої якісь проблеми там розказати, чи щось хороше, що сталося, вони мене з радістю вислухають і допоможуть, це точно, 100%. Зрозуміло. І все ж, як вони відреагували от на твої сценки? Чи дивилися вони TikTok, чи не казали: «Настя, ми ж з тобою так не поводимось»? Мама казала. Ну, мама досі так якось скептично до TikTok відноситься, вона просто не сприймає це як роботу і не сприймає, що це одне з моїх таких основних напрямків. До сих пір не сприймає. Там в мене 1,3 мільйона підписників, і це вже я, напевно, більше року та розвиваю. А мама до сих пір так закриває очі, ніби тіктоку нема. Все є, крім тіктоку. Та, і вона часто там запитувала: «А чого ти там про мене отаке зняли?» Кажу: «Мам, то не про тебе. То просто загальний прототип, та, от, мам батьків українських». Та. Кажу: «Це ж не про тебе. І я ситуації ж інколи просто вигадую, це не означає, що в мене було суто так. Або я десь бачила таке, там, в мене ж в друзів, там, братів, сестер теж ж якісь ситуації були в сім'ях, і я це от якимось певним чином кладу на ці сценки, та в комічному такому жанрі. От. Але мама так не дуже підтримує мене за TikTok, не дуже підтримувала. І я змирилась з тим, вона такої більше, напевно, тої закалки ще СРСРівської. Та, ну правда. Але вона все ж таки дивиться десь ці відео. Чи це знайомі показують? Дивиться, що вона зареєстрована в TikTok і дивиться всі мої відео. Ясно. І тато дивиться. Тато підтримує дуже навіть. Ну, він в мене такий... Він мене не дуже хвалить, тато, але якщо він там час від часу скаже, що я молодець, я зрозумію: «О, значить, я дуже молодець». Це вже дуже зацінив. Так, це вже дуже зацінив. Він в мене такий небагатослівний, але підтримує, і там навіть своїм друзям розказує. Там, от в мене дочка в TikTok знімає, можете подивитися. От так. Якби він тим пишається, мені здається. Ага. Тобто якийсь склад в 1,3 мільйона читачів є і від тата? Так, так. Від його реклами? Так, так. 100%. Чи в тіктоці в тебе вдається заробляти, чи це от спосіб спілкування з аудиторією і самовираження? Ну, це моя основна робота. І тіктоки, студія – це засоби заробітку. Мого основного. Тобто, і з Інстаграма я також заробляю, але там вже менше. Тобто навіть після цього мама не та, каже: мама «Молодець». Так, мама знає, що в принципі весь майже мій заробіток, та, ну половина, та, нехай половина там з студії, половина, то мама все одно цього не приймає. Ну і вона закрила очі на те, що я знімаю TikTok, напевно через те, що TikTok приносить мені фідбек в плані заробітку. Але напевно якби не приносив, то мама би була зовсім проти. А так я думаю. Я зрозумів. Про авто теж не можу з тобою не поговорити. Ти досить юна, і, можливо, ще не маєш посвідчення, чи вже маєш, можливо, задумаєшся. Якраз проходжу курси. Зараз навчаєшся? Так, так, почала якраз. І що, як перший успіх? Я ще поки що проходжу тільки теорію, тому, напевно, в плані практики я сказати не можу. А теоретично, ну, мені подобається навчання будь-яке, тому я з радістю це приймаю і навчаюсь, проходжу різні оці тести, такі теоретичні поки що. От, і вже дуже хочу приступити до практики, все ніяк не доходять руки. Але має бути теж і практичні заняття? Так. А от чи раніше, можливо, вже там з татом чи з рідними десь там їздила от, на водійському саме сидінні? Так, їздила. В мене в хлопця машина була, і я пробувала їздити. То спочатку я отак, коли я розуміла, що їду не в ту сторону, я просто відпускала руки, отак руль, і закривала очі. Це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно. От, ну, я далеко не їздила, звичайно, то було десь там якісь такі місця, як
непрохідні, де, де нема людей і так далі. От. І один раз теж їхала по рівній дорозі, це було, то я тоді так впевнено себе почувала, навіть швидкість збільшувала. Та, а цей, але щоб я вміла їздити прям класно, поки що. Поки що. Тому що буде вчитися. Про автівку теж, напевно, задумуєшся, ну, як варіант. Так. Що тобі подобається із того величезного авторинку, який зараз є? Чесно, я хотіла б... Я не дуже просто розбираюся, напевно, в марках машин, але я просто хочу щось комфортне, та? Не суперкруте, а просто комфортне, щоб мені було зручно їздити в автомобілі. Не знаю, для мене це було не заскладно. Може, щось побачиш таке на дорозі, щоб тобі сподобалося? Можна, побачу. Ну, там я бачу... Ні, то не Range Rover, хотів сказати, що Range Rover. Ну, я не знаю, я над маркою автомобіля ще не задумувалась взагалі. Ну, а які характеристики для тебе важливі, окрім там... Бо комфорт це досить таки, ну, ти розумієш, узагальнено. Так, звичайно ж, це суб'єктивна штука. Ну, я думаю, просто, я ж не пробувала ще їздити так толком на різних автомобілях, щоб собі прикинути, чи мені, наприклад, якийсь менший автомобіль би підійшов, чи більший навпаки. Тобто, я думаю, це ж теж якийсь має, я потім, не знаю, багато, напевно, є характеристик, я ж кажу, що я тільки-тільки починаю практикуватись, а от. Ну, хіба з вигляду, там, по кольору я хочу або чорну, або білу. Інші кольори я не розглядаю. Я думав, навпаки, захочеш щось яскраве. Ні-ні-ні. Зрозуміло. Ну, і от ми маємо цю автівку в оренду від компанії Detroit. Це Honda CR-V, якщо я не помиляюсь, бо в мене теж проблема з марками. Тут пише просто Honda, ти, слава Богу, знаю, бачу. Як тобі вона от за той період, поки ми там трошки вже не їздимо? Дуже комфортно. Дуже комфортно. Принаймні тут, на моєму сидінні, комфортно. Місця вистачає. Так, місця вистачає, спокійно, дуже зручно сидіти. X-фактор. Теж дуже важливий, напевно, етап в твоєму житті, тому що ти не просто побувала на кастингу, а і пройшла декілька етапів безпосередньо шоу. Хто тебе підштовхнув, знову ж таки, до того, щоб туди піти? Чи ти сама ось наважилась і подала заявку? В мене взагалі ніколи не було цілі і мрії піти на шоу. Я просто не люблю шоу. Особливо такі, де якби є судді, які там висловлюють свою позицію і так далі, свої думки на рахунок там виконання. Я просто не люблю такі шоу. Але мені подружка, вона десь в інтернеті сиділа, знайшла, теж тіктокерка. Ми з нею вчились разом в Києві і жили в одній квартирі. І вона так сидить біля мене і каже: «Настя, дивись, ось завтра типу кастинг X-Factor, ти не хочеш піти?» А я кажу: «Як кастинг X-Factor? А що я буду співати?» Я типу так, ну. Вона каже: «Та давай, типу, попробуєш». Ну, я зразу пісню накинула, кажу: «Така пісня класна, класна, давай беремо цю». Окей, ми поїхали. А ми ще тоді були... Ти одразу вирішила, що це буде над облачком, так? Так, під облачком. Під. І я, та, здається, я тоді її зразу вибрала, і ми поїхали в, не пам'ятаю, здається, Ocean Plaza це була, ми поїхали обирати мені, що я вдягнуся. І ми тоді були, ну, студенти, ну, ми були перший курс, там, нам по 17 років, ми там на роботу не ходимо, не заробляємо, ми взяли, типу, з магазину одяг, купили, потім його повертали за тикетками. Так, тобто, почекай, тобто на сцені, на кастингу, оце ти була вдягнена і ззаду була етикетка. Так, ну на спідниці була етикетка. Ні, ну правда, я не пам'ятаю, здається, та, на спідниці була етикетка, на спідниці, якась сорочка моя була. От, і потім, коли я йшла... Ні, стоп. Та, на спідниці етикетка була, а перший раз, коли я була на кастингу, я ще ж була не на телевізійному кастингу, то там в мене все було з етикетками, які були заправлені отак цей. Але цю спідницю з X-Factor я собі залишила. Я її не повертала. Вона була як-то мені дуже символічна з виступу. Звичайно, є ж багато нюансів. Я ж взагалі не знала, як то відбувається і за якими критеріями беруть на шоу і відбирають учасників. Волинський академічний обласний театр «Лялька». Клас. Ти, красивий. Дитячий театр. Так, він, до речі, всередині теж дуже гарний. Якщо раптом захочеш сама піти на дитячу виставу або привезти дітей майбутніх, то запрошую. Обов'язково треба піти. Зрозуміло. Але ти сказала, що не дуже полюбляла подібні шоу. І ти саме назвала це шоу, там, а не вокальний конкурс. Шоу. Чи щось, ну, чи шоу, щось подібне. Бо, ну, це було помітно там з твоїх візиток, тобто, ну, і так далі. Тобто, що все ж таки якийсь акцент на
твоїх переживаннях, емоціях, ніж так, безпосередньо так, на співі. Так, ти про так. це мала на увазі, напевно. Так, і я думаю, що мене відібрали, ну, вони ще ж як шукають, напевно, цікаву особистість. І мені здається, можливо, ті думки, які я висловлювала на предкастингу, їм сподобалися, тому вони мене відібрали. Я думаю, так. От. А чому я називаю шоу? Просто вокальний конкурс — це суто вокал. Тобто там не розглядають тебе як особистість і як образ твій. Отак, навіть, напевно, тобто правильно. Лише спів безпосередньо. Так, так, так. Тому якби шоу я не дуже полюбляю через те, що там образ підбирається якийсь певний. Це був образ якоїсь милої дівчинки, мій образ, і він підтримувався до останнього. Тобто це було так от. В принципі, я не пам'ятаю, Настя Каменських тебе назвала, чи то мавка, чи то... Так, так, так? Настя Каменських і Оля Полякова, що про мої очі, ага, і про те, що я мавка. Який погляд в плані. Так, так, так. Тоді, до речі, безпосередньо через це, наскільки я це зрозуміла, Вілен Захарич подивився один мій виступ, він казав, що він це шоу взагалі ніколи не дивився. І він просто включив телевізор, подивився, і теж через очі, я не знаю. Так, я маю підтверджену інформацію, і якщо чесно, мені здається, що велику роль в твоєму потраплянні в кіно зіграла саме Настя. Якщо це були її слова, і якщо це от дійсно вона помітила там з відстані, що в тебе очі як у мавки, то це швидше за все і привабило безпосередньо режисера стрічки, бо він справді звернув увагу на цю фразу, і він її потім повторював під час різних інтерв'ю. Так. Але чи плануєш десь, можливо, надалі ще взяти участь в якомусь подібному шоу? В шоу ні. Ну, можливо, звичайно, я не ручаюсь за себе в даному випадку. Звичайно, можливо, мені захочеться, але поки що на даному етапі мені вже скільки не казали, і навіть мене запрошували на «Голос країни». Тобто вони самі з тобою вже зв'язувалися зі мною. Я відмовилась на цей раз, я сказала, можливо, наступного року. Але, чесно кажучи, я не дуже хочу. Поки що. Поки що. На майбутнє не знаю. Ну, мені «Голос країни» теж дуже подобається, тому як вокальне саме, вокальна частина шоу. І я би хотіла в майбутньому, але зараз... А якщо говорити безпосередньо про твою кар'єру як співачки, чи плануєш ти її продовжувати? Я напевно, більше би хотіла як актриса розвиватись. Ага. Мені, я кажу, десь ще з класу сьомого, в мене була ціль акторська, і я, коли знялася в фільмі, я зрозуміла, і коли знімалася, я просто так кайфувала від процесу. Я пам'ятаю, в нас був знімальний день, він був більше, ніж 12 годин. Ми знімали вже ніч, у нас перша година ночі була. Ми знімали сцену в морі, і я стою, коротше, закутана в халат, холодно, там ще щось налаштовують, вже я стояла боса на піску, холодно, я стою, але я так кайфую від процесу, я дивлюся, думаю, йо-моё, як я хотіла от такої атмосфери. І те, що я приходила додому вимучена, просто неможливо, але це такий був кайф. І я потім вже, коли після зйомок, я там відпочила місяць-півтора, і я після того настільки хотіла назад, і настільки хотіла знову в ту атмосферу, неймовірно просто. Тобто сподобалося і, напевно, заворожило. Так, заворожило дуже. Вау, тут так красиво. Так, ось це безпосередньо вже замкова площа, сам замок Любарта. І я думаю, що ти знаєш, де він зображений. Вау, де він зображений? На тобі 200 гривень. А, на 200, а, точно, точно. Вау, як тут красиво, дуже красиво. Ну ось. Якщо маєш, можна сфоткати. Тут всі так роблять. Це правда дуже стереотипно, але все ж. То ось, замкова площа. Кажеш, тобі тут подобається, але раніше не бувало. Раніше не бувало, так. Я, до речі, завжди хотіла побачити замок Люберта, і я щось так... Можемо ще навколо нього трошки об'їхати, де це можливо. Можемо. А взагалі, чи не розглядала просто ніколи, напевно, Ілуцьк як туристичне місто, чи не так? Зараз, секундочку. Сторіси ще знімаєш. Так, сторіси. Знімаємо. Я знімаю, як Настя знімає сторіси. Так. Знімаємо інтерв'ю. Тут замок Люберта. А
Я не чомусь Луцьк ніколи не розглядала дуже як туристичне містечко. Мені в цьому плані імпонував завжди дуже Львів. Але сам Луцьк мені дуже подобався тут дуже чистенько, дуже так опрятно. Навіть дорога з Радехова от в Луцьк, коли я їхала, я завжди дивувалася тим рівним таким вуличкам, таким просто все настільки от дуже-дуже делікатно, гарно, справді. І Луцьк дуже чисте таке, от приємне місто. Мені здається, для життя тут дуже круто. То кажеш, що все ж таки TikTok і Instagram частково, як рекламний майданчик, от безпосередньо твої сторінки, так, досить добре тобі мають можливість забезпечувати фінанси. Так. То ось, які рекламні інтеграції зазвичай тобі пропонують, або можливо, ти вже маєш навіть рекламного менеджера, як це часто трапляється. Так, маю і рекламного менеджера, але це більше для Інстаграму. Дівчинка, вона мені допомагає, дуже хороша. А в Тіктоці переважно пишуть на пошту. Поки що ще я планую взяти ще одного менеджера, щоб працювала саме на піар, на пошті, піаром займалася. Бо найчастіше великі бренди пишуть на пошту, або якось знаходять контакт Телеграму. В такому плані. Або через, наприклад, я ж працюю, є ж посередники, які там різні TikTok-хауси і так далі, які або рекламні теж, агенції. Так, так, які, або рекламні агенції, які пропонують рекламу, їм дають завдання, і вони там на блогерів якихось певних це розподіляють. От. Ну, загалом рекламні інтеграції в TikTok-і це для мене взагалі таке окреме мистецтво. Я досліджую, як краще знімати рекламу, щоб це добре залітало, щоб це були круті перегляди. І я, в принципі, можу так, ну, судити з того, що є, що я з україномовних блогерів, в мене в однієї з я одна з найвищими переглядами, одна з з найвищими переглядами. Я постійно це аналізую, як краще зняти, щоб більше переглядів, більше лайків, більше коментарів, щоб люди взаємодіяли. Та, якщо це рекламний ролик, то тим більше, щоб продукт замітили. Але в TikTok це більше, я в TikTok співпрацюю переважно з великими брендами. Це вже з масштабнішими. Хто так? Це, наприклад? Там, Розетка, Київстар, Галичина, Міст, доставка. Наприклад, теж пропонувала Нова пошта, але я співпрацюю з іншою, з містом. Я, наприклад, вже з Новою поштою не можу зараз співпрацювати. Якщо говорити безпосередньо про ціну самої реклами, я не прошу тебе називати цифри, не люблю подібних розмов, але цікаво, чи ти сама пропонуєш, ну, що конкретно така сума, і за іншу я не хочу працювати. Чи це бренди все ж таки пропонують, що ми можемо надати от стільки? Ні, це мій прайс. Я його складала, звичайно, там аналізувала загальний ринок і які ціни, який прайс в інших блогерів і так далі, і співвідносила це. От. Я можу сказати, що поки що в мене не найвищий прайс з тіктокерів України. Ну, я чомусь з україномовними зараз себе порівнюю, бо це такі трошки різні. Ті, хто просто знімають російською, так, в них СНГ аудиторія. Тобто це не суто Україна, і переважно бренди хочуть україномовних блогерів, бо вони зорієнтовані суто на Україну. Тому я якби і порівнюю себе з україномовними блогерами переважно. Я так порівнювала їхні прайси, свої прайси, перегляди і так далі. І активність, ефективність від реклами, і це все співвідносила. Але я можу сказати, що в мене зараз не найвища з усіх україномовних блогерів, хоча я можу поставити більшу ціну, я розумію, що це, ну, мій акаунт відповідає тому, але я поки що от ще так тримаюся середини. Зрозуміло, про рекламні інтеграції. Ще так само ти кажеш, що намагаєшся підтримувати активність. Це, мені здається, найскладніше, тому що там на початку ти розповідала, що знімала по 3 відео в день, а зараз там одне виходить, так, за добу. Тобто вже не так багато можна випустити контенту. Як ти це робиш? Як тобі вдається от все ж таки залишатися однією із найпопулярніших україномовних блогерок в TikTok? Я, мені здається, я знайшла просто свою таку нішу, в якій я знімаю, та? Це от різні персонажі. І я пробувала знімати іншого типу відео, вони не так заходили. А от з персонажами відео, це от якраз моє.
Чому вирішила все ж таки кинути університет? Це досить популярно насправді серед блогерів. Я так стежу, так? коли вони починають розуміти, що мають достатній рівень там заробітку і так далі, чомусь це роблять. В Луцьку теж є така блогерка, до речі, вона називає себе мільйонеркою. І я знаю. Так і Тетінки. Так. Катя Якимчук. І я з нею теж записував інтерв'ю. Вона неподалік живе від цього місця, де ми знімаємо. Вона теж покинула університет і, наскільки я розумію, про це не шкодує. Як в твоєму випадку? Теж не шкодую взагалі і ні разу не шкодувала. Просто було, напевно, трішки така ностальгія мене переймала по одногрупниках, по друзях, по атмосфері певній, та? І по викладачці з акторської майстерності. Вона була постійно з нами, і мені теж було так якось. Мені взагалі було дуже важко їй сказати, що я йду з університету. Тому що я так прикипіла до неї, мені здається, вона також до мене прикипіла, і ну, тут було важко. От, але ну я розуміла, що я просто далі не рухаюсь. Тобто, якщо ще там, звичайно, та я б розвивалася в акторській майстерності далі, але це все би було меншими кроками, ніж я можу зробити це зараз. У мене часу стало більше після того, як я кинула університет, і я почала от тут вокал, тут акторська майстерність, тут зі студією, тут блогерство. Я інстаграм вела на той момент дуже активно. Тут тобто інстаграм... це ще було до зйомок фільму? Так, це все до. Я взагалі, я йшла з університету, я ніякого підґрунтя фінансового не мала. Як в більшості, от ти кажеш, блогери, вони йдуть з університету, бо мають якусь фінансову подушку. Так я її не мала. Але я розуміла, що якщо я не кину зараз університет, то після 4-го курсу я не буду знати, що мені робити і чим в житті займатися. Про фільм безпосередньо. Угу. Ти щойно сказала, що бачитимеш його вперше. І бачитимуть його вперше твої рідні. Так. Це, напевно, я не знаю, мене би розпирало від емоцій. Мене розпирає. Та, ні, ну дуже хвилююче. Мені просто здається, що я буду до себе дуже прискіплива. Мені точно багато моментів не сподобається по собі, мається на увазі. Але я так собі передбачу, надіюсь, так і буде, що сам фільм мені сподобається. І дуже цікаво, бо в мене тато теж такий досить філософська людина. Чи йому сподобається, чи не сподобається, ну цікаво, так. Тому я так, що з цієї точки зору думаю, цікаво, як буде дідусеві, як буде татові подивитись. Як відбулося це в твоєму житті, коли до тебе зателефонували чи написали і сказали, що режисер хоче бачити саме тебе в одній з головних ролей цього фільму? Мені в інстаграм написала наш кастинг-директор Наталія Яворська, що хоче Вілен Захарович Новак бачити мене в своєму фільмі. Я спочатку якось прочитала повідомлення, ще нічого не відписала. Mm-hmm. По-моєму, навіть обдумала. Перше повідомлення не відписала. Так, це було взагалі якесь ще коротше повідомлення, тобто там було прямо треба типу перетелефонувати зараз мені. Я не пам'ятаю до слів, ну тобто це так було, одне речення маленьке. І я, я щось проігнорила, чи я забула, я вже не пам'ятаю, як то за то було. Я не відписала, потім вона ще раз, здається, написала. Здається, було так давно. І я вже відписала, ми зідзвонилися після того. Вона мені вислала сценарій, я прочитала сценарій, зрозуміла, да, це воно, клас. І я тоді дуже захотіла поїхати на проби, мене запросили на проби. Це в Одесі вже все відбувалося? Вже все в Одесі, так. І ми поїхали на проби в Одесу. Мені здавалося, що я все запорола на тих пробах, що то було... Думаю, на що я сюди приїхала? Що я показала? А мені дали якби просто частинку типу діалогу з Женчиком. Я знала, що це був провал просто, мені здавалося. Я вийшла звідти, кажу, мама, все, їдемо. Мама зі мною їхала. І мені мама каже, ну напевно, вже тобі типу не передзвонять, якщо сказали, типу, що сказали, ми тобі передзвонимо, я кажу. І мама каже, напевно, вже не передзвонять. Я чогось так то сприйняла, думаю, ну напевно, так. Тобто це таке було вже, як мама мені каже, типу, хоча мама завжди так в мене вірить, каже, все буде добре. Вона каже, ну напевно, вже не передзвонять. Я думаю, ну ладно, якщо мама каже, що вже не передзвонить, значить мені вже точно не передзвонить ніхто. І ми поїхали додому, напевно, в часі місяця мені написала знову Наталія Яворська.
тебе затвердили. Я навіть не відкривала типу повідомлення. Я почала стрибати, піщати, кричати, подзвонила мамі, татові, всім, кому можна. І тоді вже відписала, ми вже домовилися за всі деталі, і я вже тоді поїхала на зйомки. Ну це я уявляю просто тільки те, що ти переживала, і наскільки так. Це класно було для тебе, і тому що ти про це мріяла, наскільки я зрозумів із сьогоднішньої розмови. Добре. Як далі відбувалося? Ти поїхала в Одесу вже безпосередньо на зйомки, так? Так. Я приїхала, приїхала перед зйомками типу за тиждень. І мені ще підбирали костюми, підшивали то все, робили пробний макіяж, пробний грим на останню сцену. Я ж там як в старості трохи вже приходжу. Ну це не старість, просто на лиці мало бути зрозуміло, що я була засленнішим, це було дуже важко, в такому плані, так? І мені от робили пробний грим, оцей такий важкий, найважчий. Приміряли то все, як то буде виглядати, зачіску, там пробували підкручувати, в результаті мені зробили хімію на волосся. От, і все це все так підбирали, там брош, яка буде, і так далі. Ага. До речі, зйомки, перший знімальний день почався на моє день народження. Рівно перший знімальний день, 16 серпня, на моє день народження, я така хо! Прикольно. І скільки часу тривали загалом зйомки? 2,5 місяці. Що було для тебе найскладнішим взагалі в цьому всьому процесі? Перший знімальний день, бо я була в ступорі повному, я не розуміла, що відбувається, де я є. А потім вже потім складно було часом фізично на нічних змінах. Часом холодно. Ми, наприклад, знімали сцену в морі. Холодно було, медузи отакі плавали, мене вжалила одна медуза. Ну тоді було дуже типу так дискомфортно. Хоча мені сам процес дуже подобався зйомки. Просто оці зовнішні фактори, там звичайно, це фізично якби відчувається і неприємно. І коли ми вже вийшли з моря, а знімали ми чогось дуже довго в тому морі, там щось налаштовували, перенаштовували. Чи то мені так здавалося, що то довго було? Бо холодно було, а ці медузи всюди просто. І коли я вже з моря виходжу, і нас облили гарячою водою після холодного моря. А мій організм типу не звик до контрасту. Я ніколи після там холоду не пила гарячий чай і так далі. Тобто я ніколи так не будоражила. А це так потрібно робити, так? Щоб Як я зрозуміла, так. Але мій організм, напевно, був не звикший. І я після того вже на другий день мала температуру і насморк, кашляла отак. Та, але швидко від того відійшла. Ну я так зрозуміла, що то було від того. І саме не від того, що море було холодне, а від того, що мене облили гарячою водою після. Думаю, йой! Що буде зі мною? Я спілкувався вже з продюсером стрічки, з Андрієм Осіповим, і він розповідав, що для тебе особисто було найскладнішим, напевно, сцени, де потрібно було оголюватись. В плані морального? Так. Чи справді це так було? Так. Я зараз розказала за сцени, де мені фізично було важко. Морально пів на пів, насправді не так. Ми ті сцени, які ми обговорили, мені було нормально. Типу, ми сцену в морі знімали голі, і знімали її довго, і холодно було. Але це була ніч. Все одно ж там всі прожектори, підсвітки, це. Але мені не було, напевно, навіть дискомфортніше було Роланду. Він грав Льончика. І він переживав перед сценою, хоча він вже більш досвідчений актор. Для мене це вперше от зйомки фільму, а він вже багато де знімався. І тут він так переживає, я думаю, йой, а чого ж я так не переживаю? Я не знаю, напевно, його це те, що ми мали от голі в морі забігати, найбільше в нього було якось так. Хоча, як я це бачила зі сторони, не знаю. А мені я взагалі не переживала. Я була до того готова, я знала за цю сцену. Ми це все обговорили з Веленом Захаровичем. Він мені ідеально, детально розказав, як то буде виглядати. І я спокійно до того відносилася. Тобто сцена взагалі дуже все класно пройшло. Була єдина сцена, яку ми не обговорили, і де змінилося взагалі, як я розумію, в процесі, як то має виглядати та сцена. А ми її не обговорювали. І в результаті як? В результаті я мала заходити, це продовження тої сцени, як я з моря приходжу додому, я мала заходити, напевно, отак, без верху повністю. Uh-huh.
І я сказала, що я не буду. Там було якби темно, це мало бути в напівтемноті, але я сказала, я не буду, бо ми цього не обговорили, типу. І я спокійно просто до такого відношуся, тобто я ж погодилася на сцену в морі і на... І ще, по-моєму, там одна якась сцена була. Ну, ці сцени, в принципі, всі зі спини знімалися, так? Це не було, тобто. А тут мала бути сцена спереду. І така моя проходка в напівтемній кімнаті без верху, якщо я не помиляюся. І я не погодилася, і тоді, напевно, зміна зупинилася на 2 години. І Вален Захарович сказав, що він мені забув це сказати, розказати. Ну, тобто, але тим не менше, то проговорено не було. І я відмовилася від цієї сцени. Я сказала, що я так не буду зніматись. І запропонувала, типу, можете взяти дублера. А він каже, там секунда, типу, часу. Там реально, ну, секунда часу, я мала 2 кроки зробити і все. Я розуміла, що брати посеред ночі дублера, ну, це нереально, типу, і зривається просто, типу, зміна. Але як було? Тобто, день перед тим мене мали знімати задній план, потім змінилось на передній план. Коротше, я достеменно не пам'ятаю, як то було вже, але я пам'ятаю, що обговорено зі мною то не було. І день перед тим теж я сказала, що я не буду так зніматись, тобто, бо ми це не обговорили, я це сказала. Тобто це не було так, що я в один момент типу, від чогось відмовилась. І от зміна там зупинилася, типу, це все почалося вирішуватися. Коротше, рух був шалений, Вілен Захарович пішов до себе в кімнатку, я сиділа в акторській. І оце все вирішувалося, ну, коротше, довго. Приїхав. Тебе хтось вмовив це зробити? Чи... Ні, ми цього не зробили. Так цього й не було? Ні, було так. Типу, я погодилася на те, що я буду йти отак. Ага. Типу, і... Ну, це було для мене якби. Я просто. Я до форс-мажорів взагалі дуже добре відношусь. Типу, якщо стається якась непередбачувана ситуація, треба щось там. Ми ж навіть сцену в морі мали знімати пізніше, а це був 2-й знімальний день. Тобто все це змінювалося. Тобто я взагалі до цього дуже адекватно ставлюсь. Я навпаки люблю такі спонтанні якісь штуки, зміни там і так далі, там чи в тексті, чи взагалі там зовнішньому якомусь вигляді. Але в даному випадку це сцена, яка мала би обговоритися. Мені було з тої точки зору якби неприємно, що вона не обговорилася добре. І тут так виходило, що спонтанно ми знімаємо тобто таку сцену. Добре, ще безпосередньо вже про твою акторську кар'єру, як ти і роботу першу, зрештою, як ти її оцінюєш? Я розумію, що поки що на цей момент на запис інтерв'ю ти ще фільму повністю не бачила, бачила лише кадри, які озвучувала, але все ж могла принаймні споглядати на себе збоку. Ну, сцена перша, де я приходжу до Льончика, вона просто знімалася 1-й знімальний день, де я приходжу до Льончика, от мене були джежеві, то ця вся сцена, це був 1-й знімальний день, і я була, напевно, в якомусь такому ступорі, що мені здається, ця сцена точно мені не сподобається. Я знаю, що я її запорола. Потім була ще одна сцена, яку я не до кінця зрозуміла, що саме Вілен Захарович, яка задача переді мною стоїть. Потім Вілен Захарович вже мені сказав, якби під час того, як ми знімали, але я вже собі по-іншому її зрозуміла. І мені було важко перестроїтися. Та, от, наприклад, там от досвідчені актори вони зразу перестроювалися, бо Вілен Захарович дуже точно, взагалі в тому плані, я нереально вдячна. Вілен Захарович так точно, чітко і ясно доносив, яка задача стоїть в актора, як. Ну, все було зрозуміло зразу. Тільки от в єдиній сцені мені було, я зрозуміла, що саме він від мене хоче, але я не зрозуміла, я не змогла зразу перестроїтися. Я по-іншому собі це уявляла. І мені було дуже важко в тому плані. Це така сцена. А всі інші сцени мені було, в принципі, не важко. Знову ж таки, під керівництвом Вілен Захарича це було взагалі навіть досить легко. Чи є якісь нові ще пропозиції для тебе в плані знімання? Ні, зараз немає. Зараз немає. Ну, фільм ще не вийшов, тому я думаю, це екологічно. От. Але немає зараз. Можливо, ти ще проходила якісь кастинги чи ще щось подібне, аби ні, от ні. Далі продовжувати цю роботу? Я сама ніколи не ходила на кастинги. Типу, оцей раз, коли мене запросили, то було чисто, мені зателефонували, і я від того вже відштовхнулася і поїхала на проби. А сама я не ходила. Зрозуміло. Як далі ти бачиш розвиток своєї кар'єри? В першу чергу будеш
розвиватися як блогерка, чи все ж таки знаходитимеш якісь шляхи у кіно? Ну, я вважаю, що моє мене знайде завжди. Тобто я вважаю, що я хочу розвиватися в акторстві, я себе навіть не хочу, я і розвиваюся в плані там навичок, в плані навчання. Але на рахунок пропозицій, які ймовірно будуть поступати, я буду дуже рада, якщо такі пропозиції будуть поступати, я буду звичайно погоджуватися і їхати на проби, все це класно, класний досвід в будь-якому випадку, навіть якщо тебе не затвердять. Я просто коли з'їздила на проби навіть фільму «Чому я живий», я думала, що мене не візьмуть на фільм, але самі проби пройшли дуже круто в плані атмосфери. Типу, я познайомилася з людьми, я круто. Вілен Захаріч теж дав тоді кілька рекомендацій. Це для мене було вау, такий режисер дав мені кілька рекомендацій. То вже було для мене щось просто нереальне. І от просто банально, навіть якщо мене запросять на проби десь і навіть не затвердять, я буду дуже щаслива. От і так. А якщо, наприклад, я буду далі зніматися, реально продовжувати в плані акторства, то я тільки це в собі буду підтримувати, далі підпитувати, не кидати, бо я це дуже люблю. Але якщо не вдасться, ну в плані, ну якщо не будуть поступати пропозиції, ну не піде, ну всяке ж є, то я не буду розчаровуватися, бо в принципі себе і свої хобі, як мінімум, можна втілювати в багатьох професіях, навіть банально в тому ж самому тіктоці я знімаю, в принципі, я туди вкладаю свою акторську частинку також, тому я думаю, що моє мене знайде все одно. Я зрозумів. Дякую тобі за розмову. Дякую і тобі. Бажаю лише успіху в тому, що до чого ти прагнеш і чим займаєшся. Дякую дуже. Тому що я впевнений, що будь-які сили, які до цього прикладені, вони потім винагороджують. Дякую дуже. Дуже приємно було поспілкуватися. Якщо будеш в Луцьку, заходь, пиши. Можу організувати більш детальну екскурсію. Ми знову, до речі, до замку повернулися. Так. Як варіант. Дуже дякую. Я ж на сам кінець можу лише попросити вас дивитися все ж таки українські фільми, підтримувати український кінематограф, адже це дуже важливо, як і для таких молодих акторок, як Анастасія, так і, в принципі, для всієї української кіноіндустрії. Ну і, звісно, якщо ж маєте власні коментарі, побажання, чи то навіть ремарки, обов'язково пишіть до цього відео у соціальних мережах 12-го каналу. І до зустрічі, будьте щасливі та завжди на правильному шляху. Cool.